Україна – це світ без насильства. Проблема насилля в сім'ї нині актуальна, як ніколи. Тетяна Мачебелі каже, за останні 4 роки нараховують до 500 постраждалих жінок від насильства, які звернулися до їх організації за допомогою. За поточний рік ведуть 5 таких сімей. Але й ця цифра куди більша. 50% із усіх постраждалих замовчують про цю проблему. Бояться осуду, кажуть експерти. Більше того, діти стають заручниками батьківських конфліктів. Жінка, в неї 4 дітей, сім'ї практично вигнали з дітьми, чоловік він вживає наркотики. І необхідно було їй, по-перше, надати притулок, надати перші базові, задовільнити її потреби, далі психологічна допомога, пошук вже роботи іде і вже надалі вже йде допомога дітям. Діти стають дуже часто заручниками, тому що, наприклад, якщо доросла людина може спокійно звернутися з допомогою, якщо їй вона необхідна, діти дуже часто не знають, куди звертатися, до кого йти і куди дзвонити. Одна з причин, чому жінки терплять побої та психологічне чи економічне насильство – це нікуди податись. А тим паче з дитиною. Наразі в Закарпатті діє обласний реабілітаційний центр, де є психологи та фахівці, які допоможуть не тільки пережити конфлікт у сім'ї, а й знайти роботу в разі потреби. У планах відкриття ще одного. В залежності від потреб людини, при потребі ми забезпечуємо їх тимчасовим проживанням. Максимальний срок тимчасового проживання складає до 90 діб. Також у нас є денний стаціонар, де жінки в залежності від їхніх потреб потрапляють і отримують консультації в денному стаціонарі. Також наш центр надає консультації по телефону. Спільно з міністерством є питання і можливість, можливо, в наступному році відкриття притулку для осіб, які постраждали від насильства різного характеру. Ну, все залежатиме, звичайно, від фінансування, від перспектив, але, наскільки відомо мені, по Україні такі вже притулки відкриваються за підтримки Міністерства соціальної політики. Однак проблема насильства стосується не лише дорослих жінок, а й школярок. Зі слів Валентини Метровці, шкільні психологи неодноразово піднімали це питання. Тому для кращої обізнаності жінок різного віку нині проводять акцію «Бузкова стрічка», щоб не тільки уникнути насилля, а й припинити його. Таких випадків у мене не було, але психологів шкільних точно вони були, вони бачили цих дітей, цих дівчат. Зростає соціальна напруженість населення в цілому, особливо погіршується ситуація в сільських районах. Хоча і в місті Ужгороді досить таки багато людей стоять на постійному обліку. В акції беруть участь і правоохоронці. До них за останній рік звернулися понад 1000 потерпілих зі скаргами про насильство в сім'ї, 19 з яких скоєні проти дітей. Тому варто пам'ятати, що вища міра покарання за фізичне насильство – декілька років позбавлення волі. Що нанесення тілесних ушкоджень – це вже є насильство в сім'ї кримінального характеру, де можна бути навіть позбавлення волі. А в такому степені, якщо це становило якийсь незначний суспільний резонанс, і не є тяжкі тілесні ушкодження, або їх взагалі немає, то складається адміністративний протокол по 173 значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Виноситься попередження офіційне про неприпустимість вчинення насильства в сім'ї. Якщо особа скоює повторні злочини, виноситься захисний припис. Але знову ж таки, щоб покарати винного, про проблему потрібно говорити, а не терпіти та замовчувати.